Я коли сюди дійшов, перша думка, наче ми з вами повернулися в минуле. Я востаннє бачив таку охорону біля Генеральної прокуратури під час Євромайдану. Я востаннє бачив багатьох знайомих, яких сьогодні побачив під час Євромайдану. Це, звісно, приємна річ, згадати ці словесні часи. Але вона говорить про дуже неприємний висновок. Ми з вами дуже багато що зробили тоді. Ми з вами дуже багато що зробили після цього. Але ми не зробили головного. Держава Януковича разом з Генеральною прокуратурою Януковича, Міністерством внутрішніх справ Януковича, судами Януковича продовжують функціонувати. І завдання зараз не просто відбити напад на Андрія Лозового і його товаришів. Я нагадаю, Андрій є людиною, яка 2 місяці збирає підписи за відставку генерального прокурора Віктора Шокіна. І завдання не тільки, щоб його і його побратимів припинили переслідувати. Завдання, щоб ми з вами цю державу Януковича демонтували. Це абсолютно в наших руках. Друзі, згадайте, як мало нас було тоді на початку. Якою великою здавалася ця система. Вона дуже швидко розвалилася. Система, яка хоче замінити державу Януковича, вона розвалиться ще швидше. Я насправді шкодую, я переживаю за життя і здоров'я генерального прокурора. Я переживаю за життя і здоров'я суддів. Я переживаю за життя і здоров'я керівників держави. Бо коли вони намагаються зберегти цю державу Януковича, коли вони намагаються замінити собою Януковича, вони дуже цим життям і здоров'ям ризикують. Втім, сьогодні в наших руках набагато більше сили, набагато більше впевненості в собі і набагато більше однодумців. Не тільки тому, що частина з нас потрапила в парламент, не тільки тому, що частина з нас пішла в керівництво Збройних сил, пішла в нову патрульну службу. Всередині Генеральної прокуратури вже є наші однодумці. Там сидить Давид Саквареллідзе, там сидить Віталій Казько, там сидить сотня прокурорів, які почали демонтувати державу Януковича всередині Генеральної прокуратури. І наше завдання, друзі, просто продовжувати. Коли вони не чують парламентськими методами, робити влучні. Коли працюють парламентські методи, продовжувати їх. Велике завдання всіх, хто сьогодні зібрався, переконати необхідну кількість парламентарів, поставити підпис під недовірою генеральному прокурору і вигнати Віктора Шокіна. Але повторюся, це тільки частинка завдання. Поки ми не демонтуємо всю цю кляту державу клептократів, поки ми не дійдемо до останнього суду, до останнього райвідділку міліції, до останнього прокурора, де має провестися очищення, ми не маємо права заспокоюватися. І тому я вам всім, я нам всім бажаю сил, бажаю впевненості в своїх силах і бажаю отримати невеличкі приємності, що ми знову разом.